Астрологічний прогноз на 13 жовтня. Овен. Успіх вам гарантований тільки в тому випадку, якщо ви зумієте правильно вибрати момент і переконати оточуючих у своїй правоті. Але не намагайтеся діяти з позиції сили. Не виключені сімейні проблеми, пов'язані з нерухомим майном або спадщиною. Тілець. Несподіване знайомство або відновлений зв'язок можуть сприяти фінансовому успіху. Зірки рекомендують відновлювати роботу над перерваним раніше проєктом. Ви можете отримати від нього непоганий зиск. Ні в якому разі не втрачайте оптимізму і ентузіазму. Вони знадобляться для подолання складних перешкод у вашій роботі. Близнюки. День откровень, підключення до джерел енергії, очищення думок. Вас чекають приємні клопоти, пов'язані з поїздкою або довгоочікуваною покупкою. Заступництво впливової особи або допомога друзів можуть сприяти фінансовому успіху. Не виключено повернення до старих проєктів, які принесуть вигоду. Рак. Можливі тимчасові труднощі в матеріальному становищі. Не слухайте чужих порад, вони можуть тільки нашкодити. Покладіться на свою інтуїцію. Зі здоров'ям теж невеликі проблеми, досить імовірний нервовий зрив. Лев. Сприятливий день. Будь-які плани, соціальні контакти, особисті зустрічі будуть носити довгостроковий характер і згодом можуть стати фундаментом для просування по службових сходинках або фінансового успіху. Але не намагайтеся діяти з позиції сили чи займатися інтригами. Прислухайтесь до себе. Діва. Побережіть себе сьогодні. Цей день характеризується сплеском травматизму. Багато дів будуть змушені займатися сімейними проблемами, пов'язаними з власністю або спадщиною. Оптимізм і ентузіазм допоможуть подолати складні перешкоди у вашому житті. Терези. День віднайдення нових джерел енергії, розширення кругозору. Ймовірно, деяке поліпшення матеріального добробуту, виграш, повернення боргу, знахідка цінної речі. Можливі ділові пропозиції, вдале завершення справ. Ваша чарівність підкорить оточуючих. Не відволікайтеся на дрібниці, інакше удача відвернеться. Скорпіон. Початок нового тижня відзначено переоцінкою цінностей. Можливий новий етап у розвитку ділового та особистого життя. Визначивши головне і другорядне, ви зможете намітити правильну лінію поведінки. Багато скорпіонів відчують оновлення почуттів. Стрілець. День пов'язаний з несподіваними поворотами долі, отриманням інформації. Не виключено, що зустріч з чиновниками або звернення до державних установ призведе до нервового зриву. Зупиніться, зосередьтесь, у вас все вийде. Козиріг. День несе несподівані повороти долі, тому зберігайте спокій і контролюйте ситуацію, яка може призвести до принципового протистояння з партнерами або друзями. Ймовірні конфлікти пов'язані із заздрістю або з власною легковажною поведінкою. Водолій. Вас чекає звичайний трудовий день. Щоб утримати удачу, багатьом водоліям потрібно поспішити визначити межі своїх досягнень, зміцнитися на завойованих позиціях і намагатися не пускати на свою територію метушливих, заздрісних і агресивних людей. Риби. Сьогодні ви можете відчути деяку втому і легке нездужання. Вірогідні перечуття змін, що призведе багатьох риб до хвилювання. Рекомендується підготувати себе психологічно до всіляких несподіванок. Від вас багато в чому буде залежати стабільність положення. Це був астрологічний прогноз на 13 жовтня.